на сьомім небі не треба грошей. Там всі ми діти і всі хороші. Там вечорами в провулку рипа старезна скрипка. Там завжди липи. Там у собачок нема болячок. Бо там, на небі, не б'ють собачок. Бо сьоме небо сказало годі рубать собачкам хвости по моді. Там все надійно і все так ніжно. Там навіть сльози не гірко лити. Бо сьоме небо уміє втішить і небо восьме нам прихилити. Вечірнє сонце, вечірня пам'ять, на підвіконні вечірні пальми. Нема там горя, як в добрій казці. Там всі говорять на мові щастя. А шиби стали щасливо сині і вже готові для нас гостинці. Я починаю вознесіння у сьоме небо свого дитинства.